Усіх вітаю. Сьогодні хочу трошки відповісти на ваші питання стосовно тих фільмів, які ми випустили, там було 47 фільмів, про купівлю будинку в Польщі. Накопилося дуже багато коментарів. Сьогодні 25 жовтня. Я хочу підсумувати всі ці фільми, тому що почнеться вже нова, так якби, глава книжки про наш будинок. Ми плануємо вам показати, як ми будемо заходити в цей будинок, показати всередині, які є кімнати, наскільки він є до ремонту, цей будинок, наскільки ми плануємо там перероблювати. Також хочемо показати нашого песика, якого ви вже замовили. Я думаю, це вам буде цікаво, якого ж ми замовили песика. Ми вже навіть 500 злотих заплатили, зарезервували його. І як ми приїдемо після відпустки, ми одразу його заберемо і будемо вам показувати, як ми його будемо виховувати. Яка порода песика, все це ви дізнаєтесь поступово. Хочу тільки сказати одне, що як тільки я його побачила, я в нього одразу закохалася, я зразу людині написала, що вона мені зарезервувала, бо я боюсь, щоб просто хтось не купив. Отже, про це все буде поступово, а зараз хочу підсумувати наші відео про те, як ми отримали дозвіл, як ми його чекали, як ми їздили до того будиночка довго і нудно, як ми мріяли, і ось настав той час, коли вже можна це все підсумувати. І найперше я хочу подякувати усім, хто брав участь в наших таких переживаннях, разом з нами переживав, разом з нами чекав. Я, звичайно, це відео пустила так за місяць часу, не хотіла вам на півроку розтягувати. Хоча деякі глядачі були незадоволені і казали, що ой, вже зараз березень, вже зараз жовтень, а ви показуєте березневі відео. Хочу сказати одне, що я могла би, в принципі, ці всі відео не знімати. Але ви ж мене знаєте, я люблю все розповідати на власному досвіді. Люблю, щоб люди отримували якусь інформацію. Якщо я цю інформацію, яку я знаю, яку я всю прошерстила, і я розповідаю людям, я від того отримую дуже велике задоволення. Можна сказати, глобальне задоволення. Для мене це, ну, справа мого життя. Тому, хто не хоче отримати таку інформацію, то просто не дивіться мій канал, бо зазвичай я стараюся все розповісти в такому, от, власне, інформативному вигляді. Не просто блог знімати, так, як ми живемо і так далі, а, як ви бачите, в кожному відео я стараюсь, як польською мовою це буде називатися, і згідно яких законів я це все вам доношу до вашого відома, доводжу. Тому, кажу, ці відео для людей, які хочуть жити в Польщі, які планують тут або вчитися, або нострифікувати диплом, або купувати будинок, як отримувати карти всі ці от побиту, резидента, як ті всі нострифікації проходять і так далі, це канал для вас. Для всіх решта, ну то шукайте собі цікавіші канали. Хочу розповісти про все доступною мовою. Доступною розповідати на хлопський розум, щоб це було просто, щоб це було зрозуміло і без всяких там додумовок, як то кажуть. Все стараюся показати і підкріпити це якимось законом. Тому переходимо до коментарів. Та ну, будинок такий, що там шум, гази від машин, візьміть краще квартирку. Ну, ми маємо квартиру. Ми ж купили квартиру, ми вже живемо в цій квартирі 7 років. Ну, це як, ви знаєте, хто дивиться наш фільм, наші фільми, то це такий якби маленький дерев'яний будиночок, і одною стіною оцею, заді мене, воно виходить якби на під'їзд. І до нашого будинку добудували такий двоповерховий, там, восьмиквартирний будинок. І ми маємо квартирку 50 метрів, маємо терасу велику, ну, це все ви можете в попередніх фільмах подивитися. І нам мало того, ми хочемо, тому що наша родина розростається, у нас появилися внуки, і ми хочемо, щоб до нас, як будуть приїжджати наші діти і внуки, щоб було де розміститися. Приїжджають наші мами, знайомі, і тут просто нема де розміститися, дуже мало місця. Тому ми купили будинок. На рахунок шумів і газів, так, там до дороги метрів 30, напевно, так. Це не є попри саму дорогу. Але нічого страшного, вікна закрили, та й не буде чути. Посадимо дерева, та й не буде тих газів. Є набагато гірші будинки, і ви знаєте причину, чому ми той будинок купили. Ну, тому що, по-перше, не було варіантів інших.
По-друге, нас влаштовувало те, що ті господарі тої хати нам просто почекають мінімум, там ми на 8 місяців замовили. Бо ніхто не хоче чекати і немає що вибрати. Є будинки або дуже старі розвалюхи, або дуже гарні і по 3-4 мільйона. Ну, ми на таке не готові. Хтось пише, треба подивитися 100 будинків. Ну, тут не продають 100 будинків. Нерухомість, а особливо будинок, який ще має хоча б трошки землі, це непогана інвестиція. Його потім можна продати за інші кошти, бо він вже буде з ремонтом. Ну, а те, що він великий, є як мінуси, так і плюси. Нехай для пані Наталії і родини він принесе тільки плюси. Дивіться, ще раз хочу сказати, що ми не плануємо того будинку продавати. Я не знаю, що має статися, щоб ми той будинок продали. Ми маємо вже більше 50 років, тому зробимо ремонт і будемо там жити. І ми не плануємо міняти роботу. У нас так, в принципі, все влаштовує в цьому місці. Так що я надіюся, що ми зробимо і будемо там жити. Бо, в принципі, будинок всім влаштовує, гарний. А те, що ви бажаєте нам, щоб тільки плюси приносили, то ми дякуємо. Чи можна без дозволу купляти цей будинок? Ми теж хочемо брати дім в іпотеку. Ну, бачите, власне, я от знімала всі відео ці, щоб показати, що, власне, без дозволу будинок купувати не можна, якщо він є з землею приватною. Тому що є будинки, називаються «близняки». Буває так, що, от, наприклад, є там 20 таких близняків, і земля ця є просто в користуванні, вона не є приватна, тоді не потрібно дозволу. Але якщо тільки пише, що земля конкретно відноситься до цього вашого близняка, то потрібно брати дозвіл. І дуже часто ще є таке, що уділ в дродзе, тобто є дорога, і ця дорога якась є приватна. Не от, наприклад, від міста дорога, а от від якогось будинку, і ви маєте якусь частинку в тій дорозі. То тоді треба теж брати дозвіл на уділ в дродзе. Пишуть, купіть квартиру, такий будинок буде продаватися дуже довго. Життя коротке, а вам працювати для того, щоб зробити ремонт такому будинку, не варта. Анна Демченко, я дуже вам дякую, що ви таке нам бажаєте, але ми оцю квартиру, що ми маємо, так? Ми в неї вклали 130 тисяч злотих на ремонт. І я думаю, що ми за ті гроші, які ми вклали, ми продамо цю квартиру. Тому що ми її дешевше купили, вклали в ремонт і продали. Але це квартира, це маленька. А будинок, як ми вже будемо робити ремонт, то ми вже будемо в ньому жити, ми не будемо його продавати. Чому завжди люди думають, що от як треба буде продавати, ви не зможете його продати. Це не автомобіль, який ми купили, хочемо поміняти на інший, розумієте? Ми вже пройшли такі етапи нашого життя, ми вже мали у Львові одну квартиру, потім в Пустомитах квартиру, тепер тут мали квартиру. Це вже буде, я так думаю, будинок, це вже буде наше так якби останнє пристаніще. Так що дякуємо, але скоріш за все, ми вже його продавати не будемо. А якщо діти потім будуть продавати, ну то невідомо, як там буде. Чи взагалі він ще достоїть до тої продажі, і чи не поміняються часи, і як там буде, не будемо загадувати наперед. Вже як буде, так буде. Їдьте до Іспанії, тому що тут ви нічого не заробите. Ну, був такий подібний коментар, що їдьте до Італії. Я вже відповідала не раз, що до Іспанії ми збиралися, ми вчили іспанську мову досить на серйозному рівні. Петро дотепер її вчить, я вже закинула. Бо я почала готуватися до нострифікації диплому, не знаю, чи вдасться. Скоріше за все, що я не здам той екзамен, бо я не була практикуючим лікарем. Але, ну, вчуся. Я думаю, що навчання лишнє ніколи не пошкодить. Ось, і ні в Іспанію, ні в Італію ми не збираємося, тому що для того, щоб туди переїхати працювати лікарем, то потрібно мати спеціалізацію тут в Польщі, підтверджену вже. Ту спеціалізацію, наприклад, хірург там, чи травматолог чи гінеколог вже мати підтверджену спеціалізацію. Тому що там ніхто вас без спеціалізації не візьме. І тоді, коли будете мати підтверджену спеціалізацію, то на цій спеціалізації треба пропрацювати 3 роки, і тоді ви зможете без екзаменів там зробити омологацію диплому. Тобто, ви просто подаєте всі документи, і вам підтверджують без жодних екзаменів. Но до тої омологації вам треба прикласти мовний екзамен B2. Тобто, це, по-перше, треба здати той екзамен, потім ще отримати той сертифікат, то куча часу пройде. Так що ми вже не маємо просто часу, в нас життя коротке. Знайома купувала мешкання в іпотеку. Такі нерви, якось воно не врегульовано. Даєш завдаток і не розумієш, чи банк надасть кредит, чи ні. Також з тим дозволом на землю. Ну, дивіться, чому не зрозуміло? Якщо ви подаєте документи в міністерство, то ви перед тим йдете в банк.
Тому що ви без того не подасте документи в міністерство. Ви маєте спочатку, з самого першого початку, то треба піти до дорадця кредитового будь-якого, не обов'язково з вашого банку. І дорадця кредитовий скаже вам, чи у вас є здольність кредитова, тобто чи ви можете взяти в іпотеку. Це перший крок. Як ви цього не зробите, ну, то ви не зможете подавати документи міністерству на дозвіл. Звичайно, якщо купуєте квартиру, то вам не треба міністерство дозвіл. Але все одно ви маєте піти до дурації, і дурація має сказати, є у вас здольність чи ні. І тоді йти в банк, просити в них, щоб вони вам порахували, чи вони дадуть вам кредит. І вони мають видати таку якби обіцянку, промесу або кредитну умову предвстемпну, тобто попередню. І якщо вони таку умову дають, аж тоді давайте цей завдаток. Тому що як ви дасте завдаток, прийдете в банк, а вам кредит не дадуть, то для чого питається видавали цей завдаток? Це зрозуміло, що це неправильні кроки. Так що спочатку дорадця, банк, і тоді вже даєте завдаток. Тут було питання про, власне, як ми виставляли відео, що мене страшили, що у нас в будинку прописана так якби мама власниці будинку, і вона має доживоті. Доживоті – це право проживання там. Тато дарував квартиру своїй дочці, то він написав, що я її дарую, але на таких умовах, що я і моя жінка будуть проживати на першому поверсі цього будинку до смерті. Це називається доживоті. От такий був заключений договір. І батько помер, а лишилася мама. І тепер ми переживали, бо ми не знали, як то все відбувається. І ми переживали, що як ми купимо цей будинок, якщо там є доживоті. То спочатку треба піти і зняти то доживоті, тобто виписатися, вимельдуватися, і плюс написати в ту в сонд районовий, щоб викреслили з тої ксєнги відчистої вас. І ми думали, що це має бути зроблено ще до того, як ми заключали умову і давали завдаток. Але нам потім нотаріус все пояснило, сказали, що того не потрібно робити. Ну і ми вже потім якось заспокоїлись, бо ми просто настрашились. Ми перед тим, як йти до нотаріуса, ми добре все читали. Але не до кінця зрозуміли. Тобто, то доживоті, воно знімається тільки 3-4 місяці, воно ще буде зніматися після того, як ми вже купили той будинок. І в нотаріальному акті сказано, бо коли ми купляли, там була присутня ця мама. І там сказано, що вона відмовляється від того доживоття. І вона там підписалася. І тоді нотаріус дає в той сонд районовий ці всі документи, копію акта, і воно з тої книжки там викреслиться, як доживоті. Тобто хата вже буде чиста. Інакше нотаріус би не продавала. Якби, наприклад, цієї мами не було, і вона не відмовилася, нотаріус би не змогла нам продати, ну, підписати такий, написати договір. Кристина Скорубка пише зараз. Тен дом є дуже для вас. Тераз не купуєші таких великих дому. Дєчі завше мовим, що бенду приїжджать в кожний вікенд, але так не бенде. Зобачите, то старий дом, треба би го очепліть, всіско до ремонту генерального. То скарбонка без дна, заблізку дороги, халас на дорозі страшний. Не дівіще, що пшестрілята нік не купив за само огрівання заплачити майонти. Треба було купити від девелопера дом до 120 метрів на новому осідлю. Припрашам за мою оцену, але дуже вас любить і шанує. Шкода мі, що пакуєте ще в таке цось і є ще та справа з доживочим. Поздравим сердечні. Тепер по-українськи вам скажу. Тут ходить про те, що дім дуже великий, що його треба утепляти до генерального ремонту, що це є скарбонка без дна, це скарбничка без дна. І близько дороги, шум і так далі. І вона каже, що дивно, що 3 роки того ніхто не купив. Я не знаю, чи казала 3 роки чи 4, бо його фактично 4 роки ніхто не купив. Оголошення поновлювалося протягом 4 років. Аж воно нас дочекалося нарешті, той дім. Нас дочекався. От. І вона каже, що для чого ви не купили від девелопера. Я хочу вам сказати, що ми, власне, в Шанумі дивилися будинки від девелопера. Дотепер, вже рік, стоять ті будинки, ніхто їх не купляє. Вони побудували близняки. На вигляд зверху дуже гарні. Ну, ми зайшли всередину, я не можу вам передати. Я не знаю, ну, чому такі тупі проєктанти? Вибачте, що я так називаю. Ну, це ми зайшли, просто зразу зайшли в спальню, і там ліжко, звичайне ліжко для пари, нема де поставити.
Треба ставити або біля одної стіни, або біля другої. А якщо поставиш посередині, то тумбочок нема де поставити. І захід, ну, навіть не то, що тумбочок, поставиш одну тумбочку, а друга вже не влізе з другого боку. Тобто виходить, що треба присувати до стіни. Ну, але це незручно. Чого я маю перелазити через ціле ліжко, як я заплатила такі великі гроші за будинок? До речі, той будинок коштував сирий стан. От просто стіни. Навіть нема, ну, нічого нема. Ні унітазу, ну, нічого нема. Абсолютно. Ну, так, як від девелопера. То 740 тисяч. За що? Питається. Ми просто як прийшли, подивилися, і потім подивилися, порівнялися з цим нашим будинком. Та то небо і земля, тут заходь і живи. Хоч він, цей будинок наш наразі будемо грітися цю зиму вугіллям, такий екогрошик називається. Але потім плануємо переробляти на газ або на помпу, ми ще будемо думати. Але можна сюди зайти, заплатити 500 тисяч і зразу жити. Розумієте, ми взяли кредит на 420 тисяч і зразу живемо. А там ні води, бо нема умивальника, ні розетки, ні унітаза, ні душу, просто стіни. Нічого нема, абсолютно. Тому нам би прийшлося ще мінімум рік або два жити тут, в цій квартирі, мучитися, поки ми би там доробили ремонт. Але це уявіть собі, скільки ми би ще мали тратити грошей на той ремонт. І потім жити в таких от кімнатушечках. От таких от. Розумієте? Ну це просто, я не знаю, хто такий проєкт робив. І все, і більш нема близняків. Все. Нормальних не будують. Але ми не хотіли близняк. Ми хотіли б дом вольностоянці, щоб ніхто, мій чоловік любить слухати музику, щоб він міг собі включити голосну музику і нікому не заважати. Розумієте? Тому для нас якраз ми все життя мріяли про такий будинок. Все своє свідоме життя. Якщо не було тлумача при Шінглего, при підписанні умови у нотаріуса, можна умови подважити. Розумієте, ми добре знаємо польську мову, нам не потрібно. Нотаріус нас питалася, чи вам потрібен буде перекладач. Ми сказали, що не потрібен, і ми підписали таке засвідчення, що ми добре знаємо польську мову, і вона то підтвердила, тому що вона з нами розмовляла, вона то бачила. Тому не треба ніякого перекладача. Тим більше, що нам нотаріус все пояснила. Ну просто ми, знаєте, в такому стані були розгубленому, що можна було не все зрозуміти до кінця, але потім, як сіли почали думати, то ми настрашилися, чи ми правильно зрозуміли. Яка ціна будинку, яке місто? Місто Хшанов, ціна 530 тисяч злотих. Але ви ж це все знаєте. Теж пишуть, що фактично нотаріус зіграла на руку продавцю. Продавець залишиться у виграші в любому розкладі. Розбиратися треба з нотаріусом в першу чергу. Це не помилка, це обман. Не знаю, ну ми чомусь думаємо, що в Польщі не може такого відбуватися, як обман. Тому що тут дуже сильно карається таке, і я думаю, нотаріус на себе би не взяла такої відповідальності. Тим більше ми тут нотаріус знаємо, вона нормальна. І, ну, я не можу сказати, що тут працюють якось так наліво. Не знаю, я ще такого не зауважила. Якщо в Україні продати нерухомість, або маєш якісь заощадження, як правильно легалізувати ці гроші в Польщі, щоб щось купити і внести це як перший вклад? Ну, я відповіла, що потрібно буде або, наприклад, взяти декілька людей, щоб по 10 тисяч перевозили і не треба було декларувати ці гроші. І просто взяти нотаріальний акт з України, що ви продали, і перекласти на польську мову. І коли вас запитаються, що, де ви взяли гроші, ви показуєте цей акт. А скажуть, як ви ті гроші перевезли, скажете, що по 10 тисяч на одну людину. Так можна перевозити. Віктор Хорошко. Складається така думка, що той будинок так і буде собі стояти, а ви в слідуючих серіях підете до іншого будинку знімати контент. Добре, що ви помилилися, що цей коментар ваш не здійснився. Ну і знову тут пишуть, це відео піврічної давнини. Навіщо нам старі новини? Ви розумієте, такі відео, вони не старіють, тому що дозвіл, як потрібно було отримувати декілька років назад, так і зараз потрібно, і буде ще декілька років допереду, думаю, ніхто не змінить ці закони. Так що таке відео дуже актуальне, і воно не старіє. Якщо не дадуть цей кредит, то не купуйте будинок. Завдаток їм не залишиться, бо коли банк не дає кредит, це не ваша провина. Навпаки, при наявності документу з банку про відмову кредиті, ця купля-продаж анульовується. Дивіться, ця купля-продаж могла би анулюватися тільки тоді,
якщо б в умові предвстепній, тобто попередній, вказали чітко, що якщо банк не видасть кредит, то гроші повертаються. Цього не було записано, тому що власники не хотіли, щоб ми таке речення записували. Інакше вони би не погодилися нам чекати. Тому ми були готові на те, щоб втратити ці гроші в разі того, якби нам банк не дав кредит. Але такого не могло бути тільки по тій причині, що ми спочатку пішли в банк, нам дали цю умову, розумієте? Ми показали той будинок, нам попередньо сказали, що кредит дають, і коли вони нам пообіцяли, тоді ми вже пішли умову предвстепну, тобто попередню умову ми зробили. І цю попередню умову вислали в Міністерство внутрішніх справ, і тоді вже міністерство нам дало дозвіл, а вже після того, як ми купили будинок, тоді вже нам повністю відкрили кредит. Тепер зрозуміло більш-менш, правда? Чому ви купуєте будинок в Польщі? Повертайтеся в Україну. Ти потрібен своїй країні. Нема з ким воювати, бо біжиш за кордон. Коли ти в Польщі, ти жалієшся на нас, поляків. То чому ти хочеш приїхати до Польщі? Напевно, що вони переклали з польської на українську, але пише, ти жалієшся на нас, поляків. Дивіться, ми приїхали сюди більше 7 років назад, і ми планували цей переїзд ще раніше, тому що ми ще в Україні почали вчити польську мову, ми готувалися вже до цього. Тому попрекати нас в тому, що ми тікаємо з своєї країни, бо війна, ну це наполовину правда, тому що ми тікали зі своєї країни тільки через те, що нас просто не влаштовувала українська влада. І ми пропрацювали 20 років в Україні, і фактично нас просто не влаштовувала зарплата лікаря. От і все. І ми собі почали шукати кращої зарплати. Це просто. Але для чого ми шукали кращу зарплату? Щоб дати майбутнє нашим дітям. Щоб вони могли тут отримати якусь спеціальність, вивчитися і просто мати якісь шанси піти далі, вище, ніж ми чогось досягли. Тільки для того. Привіт! Просила, щоб Наталя мені розказала по вайберу про завод автофар в Шанові. А ви чомусь мені не захотіли розповісти. Все, що ми знали про завод в Шанові, то ми все розповіли у своїх відео про завод в Шанові. Але ви кажете, що по вайберу. Розумієте, я не можу. До мене пишуть сотні людей. Дуже багато пише людей про нострифікацію диплому. Це те, що актуально зараз. І я всім відповідаю. Але просто по вайберу з вами розмовляти і розповідати про завод, на якому я вже не працюю 5 років, я думаю, що це просто буде недоречно, тому що там могло все змінитися. Треба вам шукати людей, які працюють на тому заводі, і в них запитуватися. Бо тому що все, що я знала, я докладно, крок по кроку, як ми там працювали, все є в плейлисті, називається «Робота на заводі в Польщі». От подивіться, там є от ціла купа відео. Так що я не то, що не хочу чи не хочу, а я просто не можу, я не маю стільки часу зі всіма розмовляти. Тут нам написали, що якийсь підвал на нашу оцю квартирку, що я знімала і казала, що от як нам зробили тут, і вони сказали, якийсь підвал. Ні, це не підвал, це просто нульовий поверх. Я казала, чим я можу допомогти нашим українцям. Це я безкоштовно можу прорекламувати вашу фірму. Якщо от ви українець, приїхали під час війни, ви хочете або відкрили вже свою фірму і хочете її розвинути, показати, то я можу вам безкоштовно прорекламувати в якомусь одному фільмі прорекламувати вашу фірму. Бо я вже отут рекламувала україномовного бухгалтера в Польщі і можу вас прорекламувати. Це я вважаю, що це буде така моя допомога нашим українцям. Ви брали дозвіл від міністерства на купівлю землі як іноземці? Так, ми брали дозвіл, тому що не можна купувати іноземцю, будь-якому, не тільки українцю, будь-якому іноземцю, не можна купувати землю в Польщі без дозволу. Я живу в Ісландії. Купувала нерухомість. Брала невеликий кредит, отримала його за 10 днів, підписали умову, через місяць заселили. Все дуже швидко. Так, я знаю, що в Німеччині теж не потрібно дозволу. В інших європейських країнах, можливо, теж не потрібно. Не буду стверджувати, бо не цікавилася, але знаю, що в Польщі з цим складно.
Тому що поляки не хочуть будь-кому продавати землю. Вони хочуть бачити, що ви маєте якісь вєнжі з Польську, як то кажуть. Це робота, або університет якийсь, або якийсь приватний підприємець. Тобто, що ви щось робите тут, платите податки і так далі. Що у вас ці вєнжі з Польську є. Бо тут ходить не о вєнжі з Польську, наприклад, баба там колись була, чи прабаба, а іменно то, що ви, які маєте зв'язки з Польщею. Питається, чи є банки, що дають під 10%. Власне, наш банк, Millennium, він дає під 10%, але поки за півроку, поки всі ці документи збирались, розглядалися і так далі, ці дозволи, то ми ще назбирали 10%. Як мені відомо, то тільки громадяни Польщі мають право на купівлю землі з будинком. Має право громадяни Польщі? Власне, якби ми через 3 роки стали громадянами Польщі, нам вже не треба було ніякого дозволу. Звичайно. Але іноземець теж має право, але тільки з дозволом. Так що ви трошки маєте неправильну інформацію. Валентина Хоменко пише: «Та ви декілька років як купили будинок в Польщі. Це повторне відео?» Не знаю, де ви таку інформацію взяли. Ну, ми мали квартиру в Польщі у вигляді маленького будиночка. Але це не будинок. Це, власне, відноситься до того великого квартирного будинку. І він, ця квартира, так, вона у вигляді будиночка, ця квартира. Тому що вона всі стіни має, от раз, два, три стіни, вона є фактично ні до кого не прив'язана. Тільки оця одна стіна до під'їзду. Можна сказати, що це будиночок, але це не будиночок, ми купляли це як квартира. Тому нам не треба було ніякого дозволу, нам повезло. Якщо не секрет, які виплати в місяць за цей будинок і які першоначальні взноси? Я думаю, що ви вже всі бачили, що будинок коштує 530 тисяч. Ми заплатили 20%, це 106 тисяч. Плюс отримали кредит на 424 тисячі. І 4 тисячі в місяць, там 3900 з чимось. Будемо казати так, грубо, 4 тисячі в місяць ми будемо платити за кредит. Гарне місто. А де люди на вулицях? Чому не гуляють, не милуються фонтанами? У нас в Україні хоч і війна, але людей на вулицях ввечері більше. Розумієте, в чому справа? Тут вечором всі відпочивають, тому що всі працюють в день і вечором всі відпочивають. Крім того, дуже багато різних гуртків для дітей. Батьки їх відвозять по тих гуртках. І ніхто на вулиці просто так не гуляє. Гуляють субота, може, неділя, але якщо гарна погода, а так то або хтось їздить, допустимо, до Кракова. Дуже часто тут їздять в гори, дуже часто їздять десь на озера. Тобто тут просто так, в принципі, ніхто не гуляє. А підприємницька діяльність Петра – це блогерство? Чи я щось пропустила? Ні, підприємницька діяльність Петра – це лікар. Дивіться, кожен лікар в Польщі, крім того, що може працювати на умові опраці, це так якби от трудовий договір, так? Так як, ну, так як в Україні на ставку там чи на півтора. Крім того, може працювати на умові злецення. Це так як трудовий договір, але він вже має нюанси в тому, що там ви можете працювати меншу кількість годин. Бо, наприклад, ну, трудовий договір на умови праці ви маєте відпрацювати в день 7,5 годин як лікар. А на умові злецення ви можете працювати після цієї роботи собі ще на умові злицяння там ще 4-5 годин. Тобто там вже не регулюються години. Там як вам підходить, так працюєте. А підприємницька діяльність, це називається Шерчембьорца, так? То він вже працює як лікар на контракті. Він може працювати, наприклад, в нашій лікарні там 2 години на контракті, якусь іншу поліклініку піти на 2 години, ще якусь. І вони всюди заключають контракт, ці лікарі, і або, наприклад, відкрити свій кабінет приватний, так? І от мати от теж сам собою на контракті працює як лікар в приватному кабінеті. Тому найкраще відкривати одразу підприємця, тому що там і податки менше треба платити, і більша фактично зарплата, бо вже на контракті там вже йде година, верніше, оплата не так, як за день, а погодинно вже йде оплата. Допустимо, зарплата лікаря, так, 8 тисяч, допустимо, так? Ну, така, як у мене, 8 тисяч. А от на контракті вже, то погодинно йде оплата. І може бути погодинна оплата, там, починається 100 злотих за годину, 150, 200, навіть до 300 доходить. Я знаю, психіатри навіть до 300 отримують.
і кардіохірурги, там, нейрохірурги, тобто такі вже вузькі спеціалізації, вони можуть отримувати великі гроші за годину. Наприклад, щоб працювати на СОР, це так якби приймальне відділення лікарні, то там теж біля 200 злотих за годину вони отримують. Так що це дуже добре відкрити власне підприємця як лікаря, але той, хто має на 5 років дозвіл працювати тут без екзаменів, то він не може цього підприємця відкрити. Нема такого права. А вже той, хто нострифікував диплом, хто здав всі екзамени і приступив вже як повноцінний лікар до роботи на безстроково, не на 5 років, а безстроково, то ви собі спокійно відкриваєте вже підприємця. Ще раніше, до війни, навіть такий лікар після нострифікації не міг відкрити підприємця, якщо він не мав картер сталого побиту. На часовій карті не дозволяли навіть відкривати підприємця. Розумієте? А зараз вже можна. Зараз вже на часовій можна, але має бути нотифікація диплому. Польща зацікавлена в лікарях. Чому не спростила процедуру купування мешкання? Є закон про землю, про купівлю землі для іноземців. Там немає написано, що лікар має спрощену процедуру, вчитель має спрощену, а той хтось інший не спрощену. Є один закон для всіх. І неважно, лікар ти чи не лікар, немає значення. Скільки років ви разом? Маєте дітей, внуків? Разом? Неофіційно, ми вже 31 рік, а офіційно 28. Тобто ми ще до шлюбу зустрічалися 3 роки. Ой, чому так розтовстіли, нам написали. Що я хочу сказати? По-перше, це негарно таке писати. Культурна людина такого не пише. По-друге, якщо хочете вже пояснення, то я пережила 2 операції великі, і після тих операцій я отримала гормони десь біля 15 днів. І зразу мене почало розносити. Я поправилася, десь біля 8 кілограм набрала, і після того вже дуже важко мені схуднути. Ясно, що хочеться їсти, хочеться щось смачненьке, ну і плюс вже гормони не ті, старість не радість, як то кажуть. Але ще раз кажу, що не знати, що вас цікає, тому не гарно таке писати, просто неінтелігентно. Скільки ми платимо ріелтору грошей? Ну я вже казала, скільки ми заплатили досить багато. 3,70 майже, там 3,68, щось таке. Ну, вийшло це майже 20 тисяч злотих. Я вам скажу так, я питалася в Кракові, то в Кракові беруть 2,70 на 1% менше. Тобто в Шанові просто немає конкуренції, і вони беруть дуже великий відсоток. Так, тут ще Андрій пише, чому банк не платить ріелтору? Це смішне питання, при чому тут банк до ріелтора? Ріелтор – це людина, яка працює в агенції нерухомості, і банк до них не має жодних відношень. Це, якщо є дорадця кредитовий, то він працює в банку, і ми йому нічого не платимо. Йому платить зарплату банк. Можливо, ви з цим попутали. Бо ріелтор – це людина, яка продає нам нерухомість. І ще він запитує, чи в нас є поручителі для банка на покупку будинку? Тому що сума не маленька, а вже вік – і це ризик для банку. По-перше, нам в банку сказали, що кредит можуть давати до 75 років. По-перше. По-друге, поручителів тут не беруть. То не є так, як в Україні, що в нас були 2 зарплати докупи, і нам ще не вистачало, тому що ми хотіли купити машину за 5 тисяч доларів. Нам не вистачало. Ми мусили брати свого дядька як поручителя. Це в Україні є нормальна практика. Тут такого нема. Тут просто банк дивиться на вас, які у вас зарплати. І якщо він вважає банк, що у вас замалі зарплати, вам просто не дадуть кредит, а ніяких поручителів нема. Ну, по крайній мірі, я такого не чула. Може, хтось чув, то напишіть, може, я не права. Тому що я такого тут не чула. За дозвіл треба заплатити 3 тисячі злотих. А хто сказав, що 3 тисячі злотих треба заплатити за дозвіл? За дозвіл треба заплатити 1570. Ви просто не дивилися наші відео і не бачили, але ви можете подивитися тоді в інтернеті, скільки це коштує. Де ми казали, що дозвіл коштує 3 тисячі? Ми такого не казали. В Німеччині ніяких дозволів не потрібно. Зарплата у лікарів не 14 тисяч злотих, а 10 тисяч євро. Я вже сказала, що зарплата в лікарів тут не є 14 тисяч злотих. Тут можна заробляти більше, тут можна заробляти і 50 тисяч злотих, якщо хочете працювати. Ви думаєте, що в Німеччині 10 тисяч євро вони менше працюють? Ні. Розумієте, лікарі, які є спеціалістами тут, ніхто не сидить на зарплату 14 тисяч злотих.
Це наші приїжджають, які не знають ні мови, нічого. Їх і так беруть сюди, в принципі, мають подякувати, що беруть без нострифікації, без нічого, таких як я. Я маю подякувати польській владі, що вони дозволили мені 5 років працювати без нострифікації диплому. І я не роблю якихось там маніпуляцій лікарських, а я просто приймаю хворих. Просто приймаю, от закладаю історію хвороби, приймаю хворих і назначаю там якийсь рентген чи резонанс і так далі. Все, це вся моя робота. Більше я не можу робити. А є лікарі, які приїжджають з України, і вони мають великий досвід роботи практичного лікаря, і вони багато чого роблять, і тих 5 років, поки пройдуть нострифікацію, ну це дуже велика допомога. Що ніхто на зарплату 14 тисяч злотих тут лікарів не працює. Тут всі отримують лікарі-спеціалісти на контракті, вони собі працюють на контракті, погодинна йому плата є. Ну то сядьте і порахуйте, якщо лікар отримує хоча б 150 злотих за годину і працює 5 днів в тиждень, яка це сума, і порахуйте на місяць. І от будете мати. Так що, якщо ви не знаєте цієї інформації, то до чого писати? На скільки років ви берете кредит? На 15 років. І, в принципі, ми плануємо виплатити скорше, тому що навіть якщо ми заплатимо скоріше на рік, то вже економія буде в середньому 25 тисяч, 24 тисяч, десь тако. Ну і закінчую я це відео. Мене запитали, скільки буде коштувати наша подорож, бо ми їдемо на Мадейру завтра. Дивіться, два попередніх роки ми купляли в Ітакі путівки. І це коштувало в середньому 10 тисяч злотих, але це вже був all-inclusive. І то так десь на 14 днів ми мали. Ну, звичайно, ми брали такі готелі трьохзіркові, чотирьохзіркові, бо я вважаю так, для чого їхати в відпустку і платити за дорогий готель, якщо все одно цілий день нас нема вдома. Ми постійно десь подорожували. По горах, по різних гарних місцях. Ми не сидимо. Тому брати all-inclusive і потім не скористатися тим, ну то трошки недобре. Тому цього разу ми собі замовили цілий будиночок, замовили літак, і це нам вийшло дешевше. Просто я ще додала 2 тисячі до того, що ми будемо харчуватися, і написала вам відповідь 10 тисяч злотих. Але фактично літак 3 тисячі злотих туди і назад на 2 особи. Плюс 4,5 тисяч, ні, 5 тисяч будиночок, то буде 8 тисяч і 2 на харчування. Так, нам вийшло тепер це все так само, 10 тисяч, але це вже будуть набагато кращі умови. І ми зможемо собі харчуватися по різних кафе, по різних ресторанах і куштувати страви не одноманітні, як в готелі, а вже набагато більше будемо дізнаватися, які є страви в Португалії. Так що, я думаю, вистачить вам на сьогодні. Тут є ще багато коментарів, але вже на другий раз, тому що і так завелике відео. Так, ще раз вам дякую, задавайте коментарі і всього найкращого вам. Миру на землі і всім здоров'ячка. До побачення.